Наперед, наперед! Помаленьку будіти. Давай, давай, вперед. О. Ми відсюди на кошту по одному, в ту сторону. Ой, на так, на цей розгон. Опа, в ту сторону. Давай, давай, їдь, їдь, їдь. Мамо, наперед, наперед, широкі ноги. Молодець, тепер їдь до мене. Їдь до мене. Широко ноги, дуже широко, давай. Широко. Розвернися. Широко, широко, ще ширше. Їдь далі, їдь далі. Вперед нахиляйся! Вперед! Розвертай! Розвертайся до мене! До мене! Не так, не так! Не в ту сторону! Сюди наниз! І широко, широко наперед! Наперед! Та ж розвернися. Мамо, розвертайся. Ширше, ширше лежи. Широко. Широко, отак, ще ширше. Ширше, ширше. Праву ногу раніше, більше. Праву ногу більше. Праву ногу, ліву ні, праву раніше, ще більше праву. Ще більше праву, праву, праву. Та де ти праву робиш, як права стоїть на місці? Права нога, ота, ще ні. Ліву не роби, їдь до мене. Нахиляйся, наперед, наперед. Давай, давай, наперед. Наперед! Нагнися. Рівну лижу візьми. Давай, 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 наперед. Рівну лижу. Та ж тут нема горба, рівно. Разом можеш взяти ноги? Іди сюди. Рівно, мамось. Іди сюди. Мамо, та ж їдь рівно, дивися, я стою. Рівно. Рівненько лижи візьми, рівненько. Нагнися наперед. Їдь, не бійся. Куди чіпляєшся з сітки? Куди сітки чіпляєшся? Давай, їдь помаленьку, не спіши. Дивися на мене. Присядь, присядь і наперед, я все ремня тобі нагадую, скільки можна. Ну чого ж ти назад лізеш? Наперед! Пусти тою сітку! Та ж пусти тою сітку! Наперед, мама, нагнися!